І знову хакерський скандал. У США з'явилися подробиці крадіжки особистих даних гостей готелів Marriott. Чи варто змінювати кредитки і документи, якщо ви недавно витратилися на розкішний відпочинок, розбирався Дмитро Анопченко. Компанія Marriott торік заробила 22 мільярди доларів. Ще пак, адже до цієї мережі входять 6,5 тисяч готелів у 127 країнах світу. А ціни на проживання, правду кажучи, захмарні. Наприклад, у Вашингтоні стартують від 400 доларів за одну тільки сьогоднішню ніч. Тут зупинялися і політики, і зірки, але зараз багато хто з гостей цих розкішних готелів в паніці. Адже до бази даних клієнтів дісталися хакери. Перші повідомлення не давали зрозуміти масштаб проблеми. Але зараз експерти визнають, в готельному бізнесі такого за всю історію ніколи не було. Адже хакери зараз отримали доступ до головного серверу і вкрали дані 500 мільйонів гостей з усього світу. І це не тільки перелік імен і прізвищ. Сама компанія зараз підтвердила, що відомості про 327 мільйонів відвідувачів включають імена, поштові та електронні адреси, номери телефонів, стать, дату народження, номери кредиток і усі паспортні дані. Тобто, якщо раніше все ж була надія, що витік має локальний характер, то тепер зрозуміло, це дійсно крадіжка століття. Адже ризикує кожен, хто колись жив у готелях цієї мережі по всьому світу. Тут у Сполучених Штатах найбільше побоювань, що хакери зараз почнуть відкривати нові кредитні картки і брати позики на ім'я тих, чиї особисті дані вони отримали. Номери кредитних карт гостей в базі даних готельної мережі Marriott були захищені спеціальним алгоритмом шифрування. Для того, щоб їх прочитати, потрібні два окремі ключі. Втім, сама компанія визнає, обидва ключі могли теж отримати хакери. Що цікаво, ця історія більше вдарить навіть не по американцях, а по жителях Європи і, зокрема, українцях. Адже у Сполучених Штатах клієнти не несуть відповідальності за несанкціоновані списання з їхніх карт. Дзвінок в банк, мовляв, покупка не моя, і її анулюють, а картку безкоштовно перевипускають. У нас же в такому випадку доведеться доводити, що ти нічого не замовляв. І тепер варто особливо уважно стежити за всіма операціями із вашими пластиковими картками. Marriott відкрила гарячу лінію і навіть заявила в пресі про готовність виплатити потерпілим вартість виготовлення нових паспортів. Але з огляду на масштаб проблеми, розгрібати її наслідки доведеться ще не один місяць, а то й рік. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».